Вітаю! В ефірі телевізійний конкурс «Краси панянки» і я його ведуча Любов Мочалова. Зараз я представлю вам тонку натуру. Вона тендітна, творча та мрійлива. Тетяна Сугак, знайомтесь! Тетяна Сугак, 18 років, знак зодіаку – близнюки. Написала більше 600 віршів, збірку яких хоче видати лише за власні гроші. Написала сценарій та поставила п'єсу, аби врятувати молодшу сестру. Наша паняночка – справжній талант, поетеса, прозаїк та драматург. Вона й не пам'ятає того часу, коли не писала. Писати я почала, мабуть, в 5 чи 6 років. Ну, коли навчилась писати, тоді почала писати. Або примусово, коли якесь свято, так висаджували на табуретку, так розказуй. Ну, я така, якщо забула вірш якийсь, та, то приходилось вигадувати якісь свої. Я пишу про різні долі людей. Це можуть бути як дуже близькі люди, так і незнайомі. Тобто побачила пересічну історію, тебе надихнуло, да? Ти хочеш це написати. Хоча кому я брешу? Я просто пишу, коли мені щось болить, а мені не треба, щоб мене розуміли. Навіщо? Я така, яка і є. Хто захоче, той мене зрозуміє. Кількість своїх віршів Тані підрахувати не береться, проте на пам'ять знає лише 4. Один із наймиліших серцю присвячений рідній бабусі, яка дала їй початок у всьому. Поки молодість ще гомоніла, ми все ж думали, що скажуть люди. А тепер, коли сивість на скронях і онуки біжуть до воріт, ти тримаєш життя у долоні, що пробігло немов один рік. Ще одним захопленням Тетяни Сугак є театр. Дівчина не лише актриса, а й драматург. Нещодавно відбулася презентація першої її вистави «Кінцева зупинка мрії». Зараз найбільше задоволення дівчині приносить саме написання сценаріїв п'єс. Відбулася моя перша вистава, я зрозуміла, що я хочу ще. Мені це дуже сподобалось, особливо той момент 3 секунди. Кінець, коли зал піднімається і просто аплодисменти, а в тебе всередині так... І все, і подих затамувався, і всі стоять, аплодують, всі кричать, і ти розумієш, що ці аплодисменти тобі. «Кінцева зупинка мрії» – історія, якою акторка хоче надихнути всіх йти до своєї мети, не зважаючи ні на що. Не варто здаватись, не варто залишати свої мрії. А хто сказав, що буде легко? Моя найзаповітніша мрія – те, щоб вистава залишила якийсь слід у кожного з глядачів. Що вони все ж таки щось взяли для себе. Упродовж дня Таня може побувати і на прогулянці, і на сцені. Тож відповідний підбирає і гардероб. Аби проголосувати за панянку, вам потрібно зайти на сторінку Чернівецького променя у соцмережі ВКонтакті або Фейсбук та лайкнути відео із нею. Обирай найкращу! Наша панянка Тетяна Сугак надзвичайно творча та активна людина, але мені цікаво, наскільки вона може бути жіночною, тож у мене, як завжди, буде для неї одне завдання. Тетяна, сьогодні я попрошу тебе обрати 3 вбрання на цілий день, якщо попереду в тебе надзвичайно важкий день, багато подій і багато справ. Наша паняночка звикла багато бігати містом і всюди встигати. Одяг підбирає такий, який весь день підніматиме її настрій. Мені дуже подобається сонячні, мені дуже подобаються веселі кольори. От, сьогодні трішки по-осінньому. Адже жінка часто одягається і по настрою. Квітковий орнамент. Доволі таки цікаво дивиться, хоча тут уже потрібно, мабуть, знати мінуси своєї фігури. Зараз ви зможете оцінити вибір нашої героїні та її смак. В гардеробі кожної дівчини, да, має бути чорне маленьке плаття. Його можна обігрувати надзвичайно різними варіантами. Від величезного асортименту піджаків, можна балетки, підбори. Можна обрати також щось із пастельних тонів, тому що щодня, так, це величезний вир. Коли яскраві кольори, це звичайно добре, але я вважаю, що іноді варто і щось із пастельних тонів. Отже, наша активна паняночка обрала маленьку чорну сукню, яку доповнила яскравим кораловим піджаком. Вона грайлива та весела, тож не обійшлося без ось такого ніжно-блакитного вбрання. Ну і наостанок Таня порадувала нас дефіле у яскраві зелені сукні із чорним піджаком. Це була справжня паняночка Тетяна Сугак. Якщо ти маєш що розповісти про себе, надсилай мені заявку на адресу, що бачиш на екрані, або телефонуй за номером. І повір, я зроблю з тебе зірку. Це був телевізійний конкурс «Краси панянки» і я його ведуча Любов Мочалова. До зустрічі!